Переможці конкурсу на найкраще відеопривітання з Новим роком та Різдвом, оголошений благодійним фондом Тетяни Плачкової, отримали свої призи та нагороди. Загалом в ньому взяли участь 95 конкурсантів. Першу п'ятірку переможців вже нагородили в Ізмаїлі, а другу – вже в Одесі. Ми всім нашим учасникам, всім, хто участвував, ми розіслали наші утішительні призи, новогодні подарки, чашки, конфети, для того, щоб вже люди старались, людям приємно. Это тоже получить какой-то фидбэк. Это же не просто записали. Это следили, это одевались, это красились. Это какой-то процесс. И мы в этом процессе тоже, мы тоже постоянно находились с вами в этом процессе. Організатори кажуть, що переможців визначали за кількістю лайків та репостів з офіційної сторінки фонду ОФБ, куди й викладали відеоролики. Поздравлення вибирала під себе, щоб мені воно нравилося, щоб я передала всі ці емоції окруженню, змогла порадувати всіх і поділитися цим новогоднім настроєнням. Я іскала більш такий креативний відео, поздравлення, щоб воно як-то підходило під мене і я його могла красиво оформити. Не змогли встояти перед талантами Одещини не тільки користувачі ФБ, а й організатори конкурсу. Вони вирішили збільшити кількість номінацій та призів. Перші 5 – це по лайкам і репостам. Ми додали ще 5 по просмотрам. Це теж буде 5 телевізорів. Також ми ще додали окремі номінації за самий добрий ролик, за самий спортивний, їх таких 6 номінацій. А от володарем спеціального призу від організаторів конкурсу за найкреативніший, найдинамічніший та найоригінальніший відеоролик став актор-ляльковод Вадим Горбаньов. Я ніколи не думав, що я зможу виграти в цьому конкурсі, але надіжда мене ніколи не покидала. Все-таки були якісь маленькі шанси, але все ж я думал, что приз зрительской симпатии просто будет. Понравилось. А вот то, что именно выиграю, я никак не ожидал. Это действительно очень приятно. Для меня это неожиданно. Это такая большая победа для меня. Загалом благодійний фонд визначив 18 переможців з Одеси, Рені, Ізмаїлу, Болграду, Кілії та Білгород-Дністровського та усіх інших куточків Одеської області. Для всіх підготували коштовні призи. Мама подобрала платье, стих я быстренько выучила, он легкий был, получилось все очень хорошо. Чуть-чуть сильно волновалась, так было, и я думала, что что-то получится такое, что-то выиграю, но и так получилось, что выиграла мультяшку. Да. А з тими, хто не зміг приїхати, поспілкувалися за допомогою відеозв'язку та відправили їм нагороди. Марія Плачкова, телеканал «Одеса Лайф».